Мир шляхом компромісу. Про варіанти стабілізації ситуації на Донбасі говорили напередодні на жіночому форумі. Цьогоріч Київ Глобал Саміт зібрав рекордну кількість учасників від політиків до зірок шоу-бізнесу. На трьох панельних дискусіях вони ділилися своїми думками щодо суспільно значущих проблем. Подробиці у матеріалі моїх колег. З думками про життя, а це про жінок. Мир та безпеку ми стикаємось щоденно. І кожна з нас щоденно приймає рішення в масштабах своєї родини, свого міста, своєї країни. Розширення впливу жінок у суспільстві, в політиці, миротворчість та подолання соціально-гуманітарних криз – такі ключові задачі щорічного жіночого форуму. Проте у Київ Глобал Саміт взяли участь і найвпливовіші чоловіки країни. Дуже радий тому, що сьогодні так багато жінок в Верховній Раді України. Це рекорд, такого не було ніколи. Такого, мабуть, не було і в міністерствах. В нас саме молодий Кабмін. Там багато професійних, молодих, знаючих, з досвідом людей, які представляють в тому числі вашу велику команду. Ідеї, які будуть сформульовані, осмислені, обдумані і обговорені на саміті, я переконаний, матимуть великий вплив на створення в нашому суспільстві ситуації добра, миру, злагоди і безпеки. Київ Глобал Саміт – перша ефективна платформа пошуку нових ідей і рішень, головну роль в яких відіграють жінки. І я впевнена, що дуже скоро на нашу країну очікують глобальні зміни. Перше і головне – це шлях України до миру. І в той політичній істерії, яку ми зараз бачимо, роль жінок на цьому шляху надважлива. Як агенти змін ми можемо донести, що заради миру, заради захисту людей необхідно відкласти у бік амбіції та рейтинги і об'єднати зусилля. Цього року чималу увагу приділили подоланню конфлікту на Донбасі. Учасники саміту зійшлися на думці, врегулювати ситуацію можливо лише мирним шляхом. Більше 5 років військової дії. Кожен день вбивають. Такий конфлікт без компромісу політичним шляхом вирішити неможливо. Якщо хтось думає, що є військовий шлях, то це помилка, то буде компроміс. Компроміс можливий і болючий, але 7% нашої території з людьми, які чекають повернення домой, того варті. До теми миру спікери саміту повертались неодноразово, говорили про кроки, які могли б запобігти виникненню глобальних криз у майбутньому. Діти – це головне. Як ми їх сьогодні виховуємо, як ми їх піднесемо, такі вони стануть на той рівень, який ми хочемо сьогодні, щоб ми були і наші діти. Якщо ми залишили справи для дітей якось в стороні, а самі щось хочемо тут зробити, то вони ростуть одинокими, дикими і далекими від нас. За задумом організаторів, створена жінками України платформа вже стала майданчиком взаємодії українських і зарубіжних політиків, представників бізнесу та громадських лідерів. Саміт зібрав понад 900 українських та іноземних гостей. Юлія Жешко, подробиці, телеканал «Інтер».